Нашим технічним партнерам, які постійно з нами, постійно, ну, компанія IQTech, вона, власне, з міста Черкаси, і вони тут живуть, це їхня домівка, вони тут працюють вже давно. З нами вони працюють вже третій рік, ми з ними відпрацювали більше 350 концертів. Я вже кажу, напевно, це десь півроку, а концертів, то ми працюємо кожен день, більше і більше. Окей, будемо рахувати сьогодні нову фразу, ще півроку, як будемо говорити. 400 концертів. Ну, слухайте, я перебільшую, можливо, на 2-3. Так. Дуже багато концертів ми працювали разом з компанією IQTech, за що їм величезна вдячність. Приємно бути в них вдома, в рідному місті Черкаси і у Вінниці. Я вже розповідав про цю шалену тропічну зливу, яка розпочалася рівнесенько, коли ми вийшли на сцену, і закінчилась рівнесенько, коли ми з неї зійшли. Якесь таке було трохи пороблено. Але хлопці там втратили трошки апаратури, вона зараз відновлюється, та, і маю надію, що, Саша, що все буде добре. Величезне музикантське, просто людське і дружнє дякую компанії IQTech з міста Черкаси. Дякую, дуже. Безперечно, хочу подякувати нашому, я завжди кажу про це так, кожен виступ в рамках туру безпечних автомобільних концертів, так, це невеликий опен-ер або невеликий фестиваль. От подивіться на розмір цієї сцени, це абсолютно фестивальна сцена, майданчик, кількість людей, автомобілів, і в нас, безперечно, є свій фудкорт. Фудкорт нам допомагає тут зробити